Вітаємо ще раз. Нагадуємо, що у нас пряме включення із форуму Reopen Закарпаття. Це такий серйозний форум, саме пов'язаний із розвитком, із впровадженням якихось нових стратегій і для того, щоб нові інвестиції залучити до нашого краю. І з невеличким запізненням, але нарешті в нашій студії ще один гість. Це Богдан Логвиненко. Можна багато вас представляти, скажу просто, що засновник проєкту Ukrainer, те, що є найбільш, думаю, популярне і круте, ну, один з найкращих, найкрутіший, на мою думку, проєкт саме про популяризацію України для самих українців і для цілого світу. Отже, привіт, Богдане. Привіт. Доброго дня. Так, ну, ви об'їздили багато країн. Був такий період часу, що ви привозили різних музикантів в Україну. Також з України возили музикантів, артистів, показували цілому світу. Багато чим займалися. Певний час жили в Індонезії. Зараз, до речі, нещодавно також в Індонезії пробули на карантині певний час. Поза ефіром спілкувалися про це. І от потім вирішили повернутися в Україну. І от 2016 року створили проєкт, який називається Ukrainer. І він популярний не лише в Україні, а й також за межами нашої держави. От виходить таке питання, от чому вирішили зупинитися саме на цьому і вкладати всього себе в цьому? Ну, я маю сказати, що, напевно, я завжди займався Україною, живучи будь-де, в будь-якій точці світу. І насправді Ukrainer, він теж частково про це, бо ми про як простирання внутрішніх кордонів, так і простирання, насправді, зовнішніх. Бо кордони, вони утворюються від незнання. Всі наші якісь упередження, фобії, вони тільки через те, що ми не знаємо, що там за тим кордоном, не уявляємо. І ще в той момент, коли я возив, в тому числі на Закарпаття, різні гурти з Європейського Союзу, то мене завжди вражало, наскільки все те, що мені близьке і відоме, абсолютно не знане вже ось за начебто кордоном, який тут прямо в обласному центрі. То, до прикладу, що саме? Що? Та, до прикладу, просто, що в Україні є національні спільноти, наприклад, те, що ми зараз розповідаємо з Ukrainer'ом. Те, що в Україні надзвичайно цікаві туристичні об'єкти, що в Україні взагалі безпечно, що тут досить привітні люди. Тобто, Україна потрапляє в фокус світових ЗМІ, здебільшого з проблемами, з катастрофами. І дуже мало... І з боксом періодично. Так, часом з боксом, часом з футболом. Ну, спорт – це взагалі окрема тема, яка є теж частиною нашої публічної дипломатії, але ну, вона не формує образ країни, бо фактично спортсмени є скрізь. І ти... Там, коли, ну, часом, звісно, коли ми думаємо про Бразилію, ми уявляємо, частина людей уявляє собі, що там, напевно, всі футболісти, але все ж таки, коли такі в нас перемінні успіхи в тому чи іншому спорті, то цей спорт не формує образ всієї країни. От. І тому ідеєю було показувати звичайних людей, звичайні людські історії, історії, що формують кожен регіон, історії, які є там іконічними для тої чи іншої спільноти чи регіону. І, власне, таким чином, я побачивши, яке є зацікавлення навіть в той невеликої кількості іноземців, яких я просто привозив, ми робили тури музичні по Україні, потім, вже живучи в Індонезії, я зрозумів, наскільки є нерозуміння того, в принципі, що таке Україна і де вона, і що це не Уганда, і не Узбекистан, і не все інше, що починається на У. І, власне, таким чином все прийшло до того, що нам потрібно формувати якусь картинку сучасної України і того, як виглядають звичайні люди в
цій країні. Над вашим проєктом працює більше 200 волонтерів. Це вийшло вже на десь більше 400. Тобто це вже, от мене вже застаріла інформація, це вийшло, це вже на щось таке глобальне, можна сказати. 9 мов, може вже і більше мов, так? Та, наступного року, зараз 10, і наступного року ще 2 ми запускаємо. Більше 400 людей. Угу. І от, хто ці всі люди, які їхня мотивація? Просто альтруїстичне бажання показати Україну? Ну, це таке суперспрощення, альтруїстичне бажання показати Україну, бо насправді нас об'єднує спільна мета досліджувати Україну і комунікувати Україну між нами, українцями, і на весь світ. Трошки змінювати медійний фокус всередині країни і назовні. Наскільки альтруїстичною є ця мета, ну, мені складно про це говорити, бо мені здається, що все ж таки альтруїзм – це лише один із таких інструментів досягнення цілі. Але загалом метою є дослідження і комунікація України. А якщо говорити про те, хто ці люди, то це... У нас велика команда в Україні, але є багато учасників команди за кордоном, в тому числі в нас близько 20 або 30 іноземців, які просто, яким подобається Україна, які мають якісь сантименти до України, іноді які не мають жодного походження українського, жодних коренів, але які в нас працюють пруфрідерами, редакторами іншомовних версій. Ми обов'язково залучаємо в кожну мовну версію native speaker'а для того, щоб ну, ці переклади не виглядали, як часом в нас на дорожніх знаках. Так, час таке було. Одразу дотичне запитання про Україну від слухачів. Скажіть, будь ласка, як одразу, от коли ви починали, як одразу вдалося залучити такого масштабного інвестора? А в нас не було масштабного інвестора, та в нас було 5 комерційних партнерів. Угу. Ну, вони, можливо, для когось і масштабні, але в контексті проєкту вони мали невеликі вкладення в проєкт. Я не знаю, чи треба називати. Це просто 5 комерційних компаній, які не мають там жодного. Для нас важливо, щоб компанії, з якими ми працюємо, не мали олігархічного походження капіталу, російського, там якогось дискримінаційного взагалі в плані роботи тої чи іншої компанії чи фонду. От. І, власне, тоді до нас долучилося, ну, насправді, під мою особисту відповідальність долучилося 5 компаній, бо вони хотіли щось зі мною особисто зробити. Я їх перетягнув на сторону проєкту, і таким чином нам вдалося перші якісь інвестиції в проєкт залучити. Зараз ми працюємо і з великими європейськими, американськими фондами, компаніями, і Українським культурним фондом. Зараз цього року ми робимо 3 проєкти з Українським культурним фондом. Тобто ми починали з того, що в нас була експедиція історичними регіонами України, і ми досліджували регіональну Україну. Зараз ми досліджуємо Україну також тематично, тобто в нас є окремо ці регіональні експедиції, які відбуваються кожного року, але крім того, в нас є окремі команди, які досліджують Україну тематично. Цього року в нас була команда, яка займалась темою фермерства, в нас була команда, яка досліджувала свідків Голодомору. Ми записали 120 свідків за один місяць. Це була досить така насичена експедиція. От. І, ну, і було декілька ще. В нас була цього року перша іноземна експедиція. Ми досліджували українців в Німеччині. Це серія, яка називається «Країна ззовні». Ми спочатку думали її назвати «Українці за кордоном», але через якийсь час ми зрозуміли, що це не обов'язково українці, в принципі. В нас в цій самій серії з Німеччини є серія, в якій один із героїв німець, який керує українським хором в Гамбурзі,
І тому ну, це трохи некоректною була би назва українців. До речі, що його змотивувало, цю людину? Я дивився і про священника також у вас. Так, і він фактично, ну, він українець, але він народився в Польщі. Його батьки народилися, вони були відселені. Але він ідентифікує себе так, саме українцем. І він зараз збирається, ну, чи він вже повернувся в Україну, насправді. Тобто ми зафіксували той момент, коли він фактично складав свої повноваження як голова церкви в Бамберзі і говорив всім, що він повертається вже. Теж у вас і про національні спільноти зараз дуже крута серія. Так, до речі, всім так, рекомендую. Це теж окрема в нас команда на цю тему. І в нас насправді найбільше історій з національних спільнот вийшло саме з Закарпаття. Ми намагаємося шукати національні спільноти за межами Закарпаття, але це складно. У нас є і ацирійці, наприклад, я от досить нещодавно здивувався, що по Україні взагалі багато є різних спільнот, але Закарпаття, так, це у нас це... Фактично, ми зараз випустили 20 національних спільнот, історії про національні спільноти, і має вийти ще 5. Подивився, зайшов на... Ну, я дивлюся вас, але вирішив, так знаєте, погортати в самі ці, в самісінькі початки саме на Ютубі сторінки вашої. І найперше відео, це, ви пам'ятаєте, яке? Сент-Міклош, так? Йосип Бартош і Чинодієво. Потім про Мішеля Якобі, який буйволяча ферма. Янко Деревляний, Яворник. От це все Закарпаття. От чому от ви вирішили розпочати свої експедиції саме із найзахіднішої частинки нашої країни? Тобто це такий план був такий? Насправді... План був такий, що я вже на той момент трохи знав Закарпаття. В нас ще до кінця не було розуміння того, який в результаті ж буде продукт. І ми вирушали в першу експедицію так трошки навпомацки. І тому простіше було хоч десь мати якесь вже розуміння і уявлення того, там, контакти, до кого ми їдемо. У нас була така тестова експедиція взимку між 15-м і 16-м роком, на Новий рік фактично. І тоді просто склалася така мережа контактів на Закарпатті через ту поїздку. І вже фактично, коли ми стартували Ukrainer, то ми одразу розуміли, що Куди що всі ці контакти, які в нас вже є на Закарпатті, вони мають працювати, ми маємо стартувати саме з цього регіону. І, напевно, Закарпаття, така пробна експедиція, Закарпаття і стало для мене поштовхом до того, щоб все ж таки ризикнути на те, щоб почати Ukrainer. Бо ця ідея, вона якось крутилася в голові, якось формувалася давно, декілька років точно, але... Ще коли в Індонезії вважав? Так. Тобто, ну, я в Індонезії займався в тому числі тим, що ми організовували покази фільмів «Вавилон-13», бо це одразу було під час і після Майдану. Ми робили фотовиставки, які пояснювали, що сталося в Україні, тому що, ну, нам може здаватися, що російська пропаганда діє лише в нас, але насправді в Південно-Східній Азії вона також досить активна, вони на це витрачають дуже багато грошей, але, ну, зрозуміло, що їм довіряють значно менше, аніж коли насправді українці безпосередньо створюють Тобто ви місцевим популяризували культуру України? Так. Ну, ми пояснювали не лише культуру, але й політичні процеси, фактично, які відбуваються в Україні. І це на той момент це було надзвичайно важливо. Потім стався MH17, який росіяни збили, і який також треба було дуже швидко комунікувати в Малайзії, бо це малайзійський Боїнг, малайзійська авіалінія. От, і відповідно, ну, на той момент я займався фактично цим, не маючи жодного там якогось дипломатичного статусу. Ми просто мали там спільноту українців,
з якими це робили в Малайзії. І в той час я думав, яким чином можна цю картинку українців, яка вже в тому числі через MH17, вона вже вплинула на сприйняття України і того, наскільки безпечно в Україні, як це можна змінити. І фактично вже повернувшись до України, я шукав, як це можна втілити, і Закарпаття, воно стало таким поштовхом до цього. А власне в контексті даного форуму, от ви вже сказали про стереотипи, ті, які існують у закордонного туриста, а в українського, з вашої точки зору, про Закарпаття? Про Закарпаття, в першу чергу, що Закарпаття дуже мало доступне. До речі, з цього і починається, здається, ваше перше відео, так? Ви казали про те, що ще за Австро-Угорщини дороги були чудові, а зараз цим проблема. В 2020 році дороги з'явились. В нас за ці 4 роки я не знаю, я не розумію людей, які нарікають на те, що в нас погані дороги, бо там можна помічати дороги, яких немає, але дороги з'являються, і вони в нас під час експедиції прямо ми бачимо, наскільки змінюється інфраструктура України, наскільки стає простішим пересування. І в цьому теж нам страшенно допоміг карантин, насправді, бо з'явилося внутрішнє сполучення вперше за досить тривалий час. Там зі Львова, наприклад, можна полетіти до Херсона, чи до Одеси, чи до Харкова. Тобто в нас авіасполучення не через Київ не було надзвичайно довгий час. І фактично, і це спрощує в тому числі і сполучення із Закарпаттям, бо зараз можна дістатися до Львова з Закарпаття і полетіти до Херсону. Принаймні в літній час, я не знаю, чи зараз є ці рейси. Але якщо говорити про старт нашого проєкту, то я пам'ятаю, що найшвидший потяг з Києва до Маріуполя йшов 23 години чи 21 годину. Я можу помилитися, але надзвичайно довго. І ми свідомо поїхали з Закарпаття одразу в Приазов'я. Тобто наступна наша експедиція була в Приазов'я, щоб вся аудиторія, яку ми зібрали на Закарпатті, побачила, в принципі, що таке Приазов'я. Бо ми порахували, що, в принципі, з Ужгорода до Лісабону дістатися можна швидше, ніж з Ужгорода до Маріуполя. 8 європейських столиць, вони є ближчі, ніж Київ, от чому ситуація. І тут, якби, ще питання швидкості добирання, бо зараз це вже в рази прискорилося. Я не можу там сказати в цифрах обрахувати, але навіть потягами вже дістатися простіше, завдяки там авіасполученню ще швидше можна. І ми тоді побачили навіть на прикладі такого контрасту двох експедицій, наскільки ми мало уявляємо одне одного, і наскільки закарпатці мало знали про Приазов'я, і та аудиторія, яка в нас з'явилась на Приазов'ї і почала дивитись про Сент-Міклош, там, Мішеля, і дивуватися, і коментувати це, ми розуміли, що десь ми будуємо цей міжрегіональний діалог. Мости комунікації. І от яким чином взагалі більше оцей от діалог налагоджувати, щоб розуміти більше один одного? Тому що от у нас в Ужгороді проходив масштабний такий фестиваль, який культурний фестиваль, який називався «Слобода культ». Тобто це там якби стереотип, розвінчання стереотипів про Харківщину, про Слобожанщину. Mm-hmm. Там так само от в Одесі має проходити Закарпаття. Так. Трошки карантин на так, трошки так, ну, відтягнув цю mm-hmm. ситуацію. От які от зрозуміло, там «Юкрейнер» це суперкрутий проєкт для того, щоб один з одним комунікувати і на загал за кордоном. От і що ще ви бачите, які методи спілкування між регіонами нашими? Ми намагаємося показати, в тому числі через проєкт, наскільки дослідження України може бути цікавим процесом і наскільки це доступно для будь-якого громадянина.
І, власне, також карантин, нам, закривши нас всередині країни, дозволив нам значно більше побудувати внутрішню мережу, зробити нас відкритішими одне до одного. І мені здається, що, ну, я не буду говорити, що я там за закриття кордонів, тобто це метод вимушений, але він спрацював. І те, що фактично за ці декілька років ми зробили просто для обізнаності одне про одного, спрацювало позитивно, бо під час карантину надзвичайно багато українців просто тегали нас, там публікували в соціальних мережах там фото нашої книги з місцем, де вони знаходяться, чи якісь просто уривки з історії. І, власне, мені здається, що обізнаність і поінформованість важливіше насправді за дороги. Наша внутрішня медійна інфраструктура, вона значно важливіша за фізичну інфраструктуру. Але, ну, це не відкидає того, що нам потрібні дороги, бо як тільки ми дізнаємося одне про одного, ми хочемо все ж таки налагодити ці контакти. Зараз вже й багато про Литовище говорять, про те, що там до 2023-го, здається, мають побудувати великий, серйозний аеропорт, який буде приймати як міжнародні, так і внутрішні рейси. Це хороша ініціатива. Я вважаю, що це супер ініціатива. І мені здається, що там цей аеропорт, який є, давно застряг в минулому, і і регіон надзвичайно потребує авіасполучення, враховуючи те, що навіть там з Івано-Франківська дістатися до Ужгорода дорогами це все ж таки досить тривалий час через гори. А авіасполучення пришвидшує можливість подорожувати всередині країни, і через те, що в нас почалася вже боротьба з цією монополією на внутрішні перевезення, це стає все доступніше і доступніше. А щодо там екологічності, от як ви вважаєте, тому що, ну, це досить такі, ну, викиди в атмосферу, ну це вже таке, це вже... Ну, автомобілі так також мають викиди, ми ж не пересіли всі на електрокари. А хотілося б. Ще одне запитання від слухача. Хто із Закарпатців в команді Юкрейнера? Хто із Закарпатців? В нас насправді, напевно, з десяток учасників команди з Закарпаття, але один із найстаріших членів команди, один із найперших, це Троян Мустяце з Дубового. І фактично з ним в нас була ще от та перша наша пробна експедиція Закарпаттям взимку 15-го року. Її не знімали, до речі? Чи ви просто їздили? Так, ми просто їздили. Я писав тоді такі невеличкі історії до себе, до Фейсбуку. Ще? Я просто дивлюся на час і бачу, що у нас, напевно, останнє запитання. Угу. То що? Я у нас а їх багато, що? Їх як дуже багато. От я не знаю, чи мої питання. Давайте я коротко буду максимально. Добре. Ну, коротко навіть не знаю, чи вийде. От зараз показують Ukrainer, ви самі розповідали, що і в Польщі, в спортзалах, в супермаркетах. Так. Як так вийшло? Ви прийшли, сказали, ось у нас є про Україну, включіть? Тут є декілька історій. Є одна історія внутрішня. Після того, як минулого року, на початку цього року був такий скандал, що волонтерок українських висадили за те, що вони вимагали вимкнути російський контент, ми оголосили, що ми даємо контент всім, хто хоче його взяти. Ну, умова є показувати його офлайн, а не онлайн, бо він має залишатися на наших майданчиках. А офлайн будь-який екран в будь-якому місті світу ми маємо різними мовами, ми даємо таку можливість. А в Польщі ми маємо
ще раніше цей договір з спортзалами і супермаркетами, і цього року ось кілька тижнів тому запустилося в варшавських автобусах. Це насправді компанія, в якій працюють українці, які просто пролобіювали це. І насправді зараз завдяки от цьому, цій історії, вже є рішення мера Вроцлава на те, що, а мер Вроцлава є дуже проукраїнським, він навіть свої звернення до жителів міста записує також українською, бо він розуміє, що велика кількість українців живе у Вроцлаві. І вже є рішення про те, що у Вроцлаві є бажання запустити також в міському транспорті. І вже є громада в Штатах, громада в Німеччині, яка подивилась на цей досвід і також хоче його мультиплікувати. Це супер круто. А от, знаєш, в поїздах показують, а в автобусах в українських перевізників. Так, власне, що також в маршрутках у Львові, в Києві. Але це все залежить, ми не можемо нав'язати цей контент. Тобто це залежить від кожного власника, перевізника, чи особисто навіть водія. Водій так само може управляти. Звернутися і включати ваш контент. Так, так. Ви всі чули, що тільки що сказав Богдан Логвиненко. Ну то що, будемо тоді завершувати, щоб не затримувати вас. Дякуємо. Дякую вам. Дякуємо вам. Так, нагадаю, в нашій студії, зараз імпровізовані виїзні студії на форумі Reopen Закарпаття, Богдан Логвиненко. Слухайте радіостанцію ТСФМ. Після такої перерви також ми анонсуємо, буде в нас Євген Глібовицький. Отож, наразі дякуємо.